Є в Україні місця, немов умисне створені Господом для того, аби народжувались тут поети і художники. Замріяний Псьол і село із таємничою назвою Мала Ворожба на його берегах – саме з таких місцин. Наприкінці 19 століття тут розпочався життєвий шлях двох братів – Василя і Федора, синів повітового земського фельдшера. На все життя заворожила ота мала ворожба душі обох хлопчаків своєю спокійною красою. Причарувала їх до України, до її природи, до її людей, до її мистецтва. Василю і Федору Кричевським судилося жити в несамовиті часи. 1919 рік. До тихого провінційного Миргорода вриваються загони червоних. Командир одного з них, такий собі Павло Нечес, зажадав зараз і негайно провести збори в залі місцевого керамічного училища. Директор училища Василь Григорович Кричевський, звичайно ж, був проти, але спробуй заперечувати людині, обвішаній гранатами. Втім, коли збори та мітинги пішли нескінченою вервечкою, він затявся. Ні, зала потрібна для занять. Нечес, який на той час очолював місцеве ЧК, заарештував директора і виніс вирок. Розстріляти контру. Та за приреченого вступився весь інститут. І вкрай здивований Нечес відпускає Кричевського. Мене майже 10 років, і доля знову зведе цих людей. Колишній чекіст став на той час директором Одеської кіностудії. Спостерігаючи якось за роботою художника Василя Кричевського, він вигукнув із щирим захопленням: «І цю людину я майже розстріляв». У 19-му він просто не розумів, кого збирається розстрілювати. Василь Кричевський вже тоді був знаною людиною в українському малярстві. Автором понад 300 картин, учасником численних виставок у Києві, Харкові, Петербурзі, членом Общества русских акварелістів. Хоч офіційно живопису не вчився, був самоуком. Самотужки оволодів він і мистецтвом архітектури. Чимало будинків у Харкові на початку 20-го століття були зведені за його проєктами. Тоді ж настав і зоряний час архітектора Кричевського. Полтавське губернське земство вирішило збудувати собі новий будинок. На представницькому конкурсі проєктів переміг оригінальний задум Василя Кричевського. А 1906 року цей задум втілився в матеріалі, і стало зрозуміло, що в українській архітектурі сказано нове слово. Ламані лінії фасаду, вежі над входом, особлива черепична покрівля, композиційні кольорові плями на стінах з використанням кераміки та майоліки. Усе це виділяло будівлю полтавського земства із загального ряду. Деталі, характерні для народної архітектури, надавали особливої індивідуальності зовнішньому вигляду будинку. Особливо широко мотиви народної української архітектури прозвучали в оформленні інтер'єрів, в орнаментальних розписах, в різьбі по дереву, у вітражах. Всі ці художні елементи утворили те, що з часом назвуть українським національним стилем в архітектурі, а Василя Кричевського наречуть засновником цього стилю.
пішов шляхом простого наслідування народної архітектури, не будував величезну хату-кам'яницю. Він звів будівлю цілком утилітарного, громадського призначення. Але все в ній говорило про Україну, про її народ, про його культуру. Будинок Полтавського земства представлений у всіх архітектурних енциклопедіях. Він приніс своєму авторові всезагальне визнання і славу. Петербурзька академія пропонує Василеві Кричевському звання академіка архітектури, але той відмовляється. Не до вподоби йому різні офіційні титули та звання. Він і без них ще у передреволюційні роки посів почесне місце в когорті найвидатніших діячів української культури. Так само, як і його молодший брат Федір Кричевський. Ще в сільській дворічній школі Федір зрозумів, чого хоче понад усе – вивчитися на справжнього художника-живописця. 16-літнім, з альбомом своїх малюнків він їде до Москви вступати до знаменитого на той час училища живопису, скульптури та зодчества. Але спізнюється, вступні іспити вже скінчились. Викладач училища, художник Савицький, бере юнака до свого дому і впродовж року готує його до вступу в училище. 1901 року Федір Кричевський успішно закінчує училище, але йому здається, що цього не досить. І через кілька років він стає слухачем Петербурзької академії художеств. В стінах академії молодший Кричевський поряд з Сар'яном, Кузніцовим, М'ясоєдовим стає відомим як талановитий багатообіцяючий митець. Ось тільки академічне начальство, занепокоєне надмірною, як на його начальство погляд, пристрастю молодого художника до теми сюжетів з українського народного життя. Звичайно ж, він слухняно і, до речі, цілком успішно розробляє канонічні академічні теми, але всю свою душу, весь темперамент митця спрямовує на зовсім інші сюжети. І коли у звітній виставці про поїздку до Європи Федір Кричевський поряд із зарисовками Риму виставляє полотно «Весільний обряд на Україні», спалахує скандал. Кричевського позбавляють академічного пансіону. А може воно й краще. Він повертається в Україну, викладає у Київському художньому училищі і багато працює як живописець. Остаточно викристалізовується і магістральна тема його творчості – українське народне життя. І його особливий монументально-декоративний стиль, який являв собою такий погляд художника на життя, що його дещо пізніше Олександр Довженко визначить як вибір прекрасного серед красивого, вічного серед тривалого, епічного серед звичайного. Здавалось, долі і Федора, і Василя Кричевських увійшли в своє природне, Богом визначене русло. Аж тут революція, громадянська війна і все шкереберть. Хоча й тоді спалахували часом великі надії. Українська Народна Республіка на чолі з Михайлом Грушевським проголосила одним з найголовніших своїх завдань – розвиток національної культури. І вже восени 1917 року у Києві створюється новий навчальний заклад – Українська академія мистецтв. Серед її професорів – брати Кричевські, а Федора обирають ще й ректором. Загалом у розбудову Української Народної Республіки брати Кричевські внесли чималенький внесок. Скажімо, основна частина державної символіки УНР була створена за ескізами Василя Григоровича, що йому потім не раз згадають. Бо недовго осявали Україну герби Василя Кричевського. На початку 1918-го червоні війська обложили Київ, і один з перших снарядів влучає в будинок Грушевського,
де знаходилась майстерня-квартира Василя Григоровича. Сам він з дружиною та місячною донькою на руках встигає вискочити з будинку. Все інше згоріло. Потім був Миргород, де, як ми вже знаємо, його ледь не розстріляли, і повернення до вже радянського Києва. Треба було якось жити і працювати. І Василь Кричевський з його численними талантами знаходить свою нішу у книжковій графіці. Загалом він оформив понад 80 книг і став одним із засновників сучасної української книжкової графіки. Він широко використовував традиційні народні орнаменти, відродив стару техніку літографії, не чурався втім і різких новаторських прийомів. Паралельно він працює художником-постановником в молодому українському кінематографі, зокрема в першому значному фільмі Олександра Довженка «Звенигора». Архітектурна діяльність Василя Кричевського у 20-30-х роках була пов'язана в основному з постаттю Тараса Шевченка. Саме Василь Кричевський знайшов і врятував від остаточної руйнації будиночок, де 1846 року жив у Києві великий Кобзар. За проєктом старшого з Кричевських і під його керівництвом наприкінці 20-х була здійснена реставрація майбутнього будинку музею. І тим, що він і донині існує, маємо дякувати саме Василеві Григоровичу. На початку 30-х років Василь Кричевський днює й ночує в Каневі. Тут, біля могили Шевченка, тогочасний український уряд вирішив спорудити меморіальний комплекс «Музей поета». Проект доручено виконати йому, кращому українському архітекторові. Але не так-то просто знайти спільну мову з раднаркомом. Кілька варіантів проекту, 2 роки погоджень та затверджень. І тільки після цього розпочалось спорудження комплексу. І раптом нова, чисто радянська халепа. В пресі з'являється стаття-донос. Будівля музею в плані являє собою хрест. Будівництво негайно припиняється. Цілий рік спеціальна партійна комісія з'ясовує, хрест чи не хрест. Врешті дійшли висновку. Швидше це молот. Можна будувати. Неважко уявити, чого все це коштувало архітекторові. І все ж будівництво завершилось. 18 червня 1939 року меморіальний комплекс був урочисто відкритий. Не архітектором, звичайно, а першим секретарем КПУ. Цей і донині живий комплекс на Тарасовій горі став другою після будинку Полтавського земства вершиною творчості архітектора Василя Кричевського. Власне, будинок музею Кричевський змушений був звести у казенному стилі ампір, нічого іншого сталінська епоха не визнавала. Натомість інтер'єри він наповнив елементами та деталями того українського стилю, що його розробляв все життя. Йому пощастило реалізувати головну свою ідею – створити атмосферу світлиці, тієї святкової, парадної, прикрашеної усім найкращим і найціннішим кімнати, яка була в кожній, навіть незаможній українській хаті. Музей з простого зібрання експонатів перетворився на своєрідний храм, присвячений Україні і найбільшому її поетові. Праця Василя Кричевського одержує нарешті офіційне визнання.
Він удостоїться звань доктора мистецтвознавства та заслуженого діяча мистецтв УРСР. Але він був байдужим до звань. Для нього самого Каневський комплекс був, якщо й перемогою, то не повною. Первинний задум був обрізаний, збіднений і, що головне, не доведений до логічного завершення. Тоді він іще не знав, що це його остання велика робота. Молодший брат Василя Григоровича у післяреволюційні часи також стає однією з провідних постатей українського образотворчого мистецтва. У 20-х роках його живописна манера зазнає деяких змін. Пошуки мистецького авангарду початку 20-го століття не обминули й його. У 28-му році на художній виставці в Венеції фаворитом українського відділу став його триптих «Життя». В 30-х Федір Кричевський, як власне і всі, потрапляє під прес жорсткого ідеологічного диктату. За природою своєю він не був борцем, отож погодився на нав'язані правила гри. Писав вождів, ударників, щасливих колгоспників, героїв громадянської війни, словом, все, що вимагалось і заохочувалось. Хоча вабило і найкраще вдавалось те, що й раніше. Прості українські хлопці й дівчата, мудрі діди. Втім, і це інколи заохочувалось начальством. І ось вже Федора Григоровича знімає кінохроніка. Він, як і старший брат, стає заслуженим діячем мистецтв, доктором мистецтвознавства, професором Київського художнього інституту. Майстерня і художній інститут у його житті завжди були поряд. Ми з вами зараз знаходимося у майстерні Федора Григоровича Кричевського. А працював я саме не в цьому приміщенні, це була така вітальня, якби така була в нього. А це оці майстерні, великі кімнати, він працював. Федір Григорович. Як живописець та графік, Федір Кричевський у 30-ті роки досяг своїх вершин. Але йому недостатньо було визнання живим класиком. Йому хотілося мати послідовників. Він мріяв створити саме українську школу живопису. І тому так багато часу, сил та любові віддавав він своїм учням, студентам Київського художнього інституту. З його майстерні вийшли видатні українські художники післявоєнної пори – Анатолій Петрицький, Сергій Григорів, Тетяна Яблонська.
І всі вони, кожний по-своєму, продовжили справу свого вчителя. Батько. Так називали вони його ще в ті далекі учнівські роки. Не знали учні Федора Григоровича, як понівечить долю улюбленого вчителя війна. Сталося так, що брати Кричевські опинилися в окупації, а це за радянськими законами і поняттями вважалося не лихом, бідою, а майже злочином. Тому, мабуть, перед приходом радянських військ брати роблять спробу виїхати на захід. Федору це не вдалося. А коли змушений був повернутися до Києва, друзі і учні ледь упізнали його. Прибитий такий був, зовсім не похожий на того, подібно того впевненого такого Кричевського, який був неприкаяний авторитет взагалі в мистецтві. Прибитий, приголомшений і такий. І голос, наче другий був, і його не дали навіть переступити, як там порог того інституту, в який він вклав стільки труда, стільки любові, і він школу створив українську, малярство, власне. І його не пустили, не те, що викладати, а навіть зайти в це не пустили. Його не пустили до власної майстерні, до його ж довоєнної квартири. Взагалі не дозволили жити і навіть померти у Києві. Свої дні скінчив 1947 року у Ірпіні. А старший брат, напевно, навіть не дізнався про його смерть. Вітри історії занесли Василя Кричевського аж до Південної Америки, до столиці Венесуели – Каракасу. Він дещо робив для тамтешньої української громади, писав по пам'яті пейзажі рідних місць і все сподівався туди повернутися. Не довелось. У 52-му його поклали в чужу землю. Страшно далеко від милої серцю України. І все ж він з нею зустрівся. Я, до речі, приїхав в Каліфорнію. Я читав одну лекцію в українській церкві. Говорив про Василя Кричевського. До мене підійшов один чоловік, каже: ви знаєте, от у мене є знайома жінка, її прізвище Кричевська Росандич. Можливо, вона має відношення до тої людини, про яку ви говорите. Я взяв цю адресу і приїхав до Катерини Василівни Кричевської. Це була внучка Василя Григоровича Кричевського. Вона вчилася у свого дядька Миколи у Парижі і зробила кар'єру як американська мисткиня. Після спілкування, десь через два тижні, надіслала лист в тому, що вона погоджується передати в Україну картини і архів свого діда Василя Григоровича Кричевського. І коли я ці привіз три величезні валізки, привіз до Канева, це було явище для України ще не бачене. Тобто в Україну повернувся Василь Кричевський. Василь Григорович Кричевський все ж повернувся на батьківщину. Повернувся разом із своїми картинами, малюнками, нереалізованими проєктами, просто як ім'я, яке довго і старанно замовчувалось. А головні його творіння, архітектурні, цієї землі ніколи й не залишали. Повернувся до нас і Федір Кричевський. Довгі роки й десятиліття його картини були у засланні в музейних запасниках, а ім'я майстра було викреслене з історії українського малярства. Але час розпорядився по справедливості. Картини Федора Кричевського у експозиціях Національного художнього музею, а ім'я у переліку найвидатніших українських митців. Брати Кричевські, по суті, ніколи й не покидали Україну, хоч як їх виштовхували і виганяли. Але вони повернулись. І будемо сподіватись, повернулись назавжди.